З ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в нашій державі щороку з 24 по 30 квітня впроваджено Український тиждень імунізації. В його рамках студенти Івано-Франківського національного медичного університету під патронатом міського управління охорони здоров'я проводять вакцинацію всіх бажаючих від гепатиту Б. На спеціальному сайті медуніверситету вже зареєструвалося 75 бажаючих зробити щеплення. Зареєструватися можна на сайті університету, Івано-Франківського національного медичного університету. В розділі «Новини та анонси» є посилання на реєстрацію. Ми хочемо, щоб кожна вакцина, яка є зараз в наявності і буде нам надана, пішла безпосередньо тій людині, яка має бажання вакцинуватися. Тобто ми не будемо замовляти велику кількість вакцин. Кожен, хто зареєструється, буде мати свою дозу, ми проведемо. Проводитися вакцинація буде на базі університетської клініки, що розташована на вулиці Короля Данила. Ну, а також хочу сказати, що вакцина є сертифікована і використовується в області з 2002 року. Тобто вакцинація проводиться за всіма стандартами і повністю безпечною.